В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, високопреподобні, всечесні отці, другі сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, дорогі улюблені діти нашої церкви в Україні і на поселеннях, які зараз разом з нами моляться, єднаються в молитві при помощі цієї живої трансляції, дорогі наші київські парафіяни, наша молоде, дорогі діти, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ця неділя, яку ми сьогодні переживаємо, називається сиропусною неділею, тому що вона служить своєрідними дверима, через які ми входимо у час Великого посту. Час особливої духовної інтенсивності. Час, від якого залежить дуже багато у нашому житті, особистому, церковному, суспільному. Час, який є доброю нагодою, яку дарує нам Господь Бог, яку ми не маємо права, особливо сьогодні, в тих обставинах життя України змарнувати і втратити. І ось, впроваджуючи нас у час Великого посту, Христова Церква відкриває наш духовний зір і духовний слух на слухання дуже особливого Божого Слова. Сьогодні в Євангелії від Матея ми чуємо частину із нагірної проповіді Ісуса Христа, що властиво є осердям, ядром Його науки, Його життєдайної сили, яку Він передав своїм учням і апостолам. І сьогоднішнє іванське читання начебто поєднує воєдино три теми. На початку ми чуємо про прощення. Відтак чуємо слово про справжній піст. А в кінці чуємо слово про скарб. Скарб і наше з вами серце. І закінчується це Євангеліє словом: «Бо де скарб твій, там і серце твоє буде». Що нам сьогодні хоче сказати Господь Бог? До чого нас заохотити? Що нам подарувати своїм животворящим словом? Найперше, сьогодні ми чуємо з уст Матея слово про Бога, який є джерелом життя, джерелом прощення, Бога, який є справжнім скарбом людини. Як людина зуміє знайти цей скарб, віднайти це джерело, тоді вона стане непереможною. Вона повсякчасно зможе відновлятися, як той таємничий фенікс із попелу, повсякчас відроджуватися. Говорячи про прощення, сьогодні Господь Бог нас хоче вивести з простої людської логіки ображеного і винуватця. Бо ми часто ображаємося в нашому житті. Якби ми сьогодні хотіли себе спитати, скільки я маю винуватців, скільки людей у світі мене образили, проти мене щось вчинили, мабуть, перелік тих осіб не буде мати кінця. А що означає прощати? Прощати тих, хто нам завинив, означає наслідувати Бога. Бога, який ніколи не грає роль ображеного. Бога, який ніколи не змучується мене прощати. Часом ми змучуємося просити прощення. Але Господь Бог ніколи не закриває від нас свого милосердного обличчя. Це є Він той, який завжди шукає можливості і нагоди, щоби нам з вами
відпустити наші провини супроти Нього. І тому каже Господь, якщо ти хочеш сприйняти всю повноту Божої любові до тебе, навчися поводитися так само. Тому в молитві Отче наш ми кажемо, прости нам провини наші так, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Отож, Господь Бог нас впроваджує в цілком іншу логіку. Логіку того, хто дає. Хочеш отримати більше – дай із себе більше. Хочеш відновитися – відродитися – дай із себе життя. Дай з себе все те добро, яке ти очікуєш від самого Бога. І будь певний, все те, що ти віддав, Господь Бог тобі поверне сторицею. Багато більше, ніж ти сам можеш себе дати іншим. Час Великого посту – це час особливої реконструкції, особливої відбудови, оновлення нашого внутрішнього духовного світу, нашої храмини, того храму Святого Духа, яким є кожна людська особа. Тепер під час війни ми так багато бачили різних видів руйнації. Можливо, кожного дня по телебаченню ми бачимо нові і нові руйнування, які приносить війна. Але споглядаючи на ці страшні кадри війни, ми мусимо собі усвідомити, що кожен гріх, який ми чинимо, є подібний до цієї смертоносної ракети, яка руйнує не якийсь зовнішній світ, а руйнує мене. Завалює мене під завали мого власного гріха. Як часом, навіть оцінюючи свою власну історію, свої власні вчинки, ми кажемо один другому, ну то завал. Час Великого посту – це той час, коли потрібно з-під тих завалів дістати своє власне «я». Так, як з-під завалів рятівники рятують людей, рятують життя, які там ще, можливо, жевріє. Так само час Великого посту – це і час відбудови, віднайдення, порятунку на дні моєї душі образу і подоби Божої. Отого джерела життя, яке Господь Бог в мене вклав, а який я своїми гріхами засипаю. Від нього відвертаюся, його руйную. А потім дивуюся, що починаю завмирати. Тому час Великого посту, як ми чуємо в Божому Слові, не є якоюсь зовнішньою дійсністю, коли ми іншим маємо показати, які ми праведні. Ні. Цей час заглибитися у свої внутрішні завали. Цей час реконструкції, відбудови. Час віднайдення цієї божественної життєвої сили благодаті Духа Святого, яка хоче нас усередині відродити до повноти життя. Тому-то нам каже сьогодні Господь Бог про скарб. Той скарб є у тобі. Скарб вічного життя Господь Бог уклав в нутро серця кожної своєї дитини. І каже, віднайди його, відшукай, давай разом, в часі Великого посту його відбудуємо. Хочеш відбудувати все довкола себе? Спочатку відбудуй храмину
свого внутрішнього життя, свого власного «я». Сьогоднішня неділя, сьогоднішній день є особливою нагодою для того, щоб ми віднайшли ще один величезний скарб, який має наша церква, наш український народ. Той скарб, який, властиво, відкриває наше справжнє «я», наше серце наповняє миром і любов'ю. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу за те, що подарував нашій церкві і нашому народові великого українця, великого батька і учителя нашої церкви, блаженнішого Любомира Гузара. Ми сьогодні святкуємо 90-ті роковини з дня його народження. Сьогодні у цій божественній літургії я маю особливу честь проголосити, виконуючи рішення синоду єпископів нашої церкви України, рік блаженнішого Любомира для відбудови, віднови перемоги України. Я так собі згадував, чи блаженніший Любомир колись на когось ображався? Ну, не знаю. Але завжди на тих, хто його критикував, хто, можливо, його не до кінця доцінив і зрозумів, він завжди виливав повноту своєї поваги і своєї любові. Ми можемо сказати, що він, як цей незрячий кобзар, був наділений Богом даром прозорливості, тим даром бачити серце України. І своїм бархатним баритоном він вмів грати на струнах серця кожного з нас. Він, як цей новітній український кобзар, справді наспівав нам цілий епос миру і любові, тому що він бачив силу і майбутнє України. Він вірив в перемогу України над будь-якими агресивними сусідами. Він вірив і так нас учив, що нищення, ненависть, смерть ніколи не мають останнього слова. Він нас учив невтомно відбудовувати і будувати. Він вмів відбудовувати душі своїх духовних дітей. Я дякую Господу Богу, що ще як молодий семінарист я міг мати його як свого духовного отця. Він нам залишив стратегію відбудови України як вільної, незалежної європейської держави. Думаю, цілком не випадково Господь Бог нам дарує його 90-літній ювілей саме у цьому році, який для нас має стати роком перемоги України у тій несправедливій війні, роком відбудови України. Він нам багато раз повторював, святкувати якийсь ювілей означає мати добру нагоду. Він би так хотів, щоб ми сьогодні не просто вшановували його, але прислухалися до його слова, до його мудрості. Дуже цікаво, знаєте, відчути, як багато молодих людей сьогодні приходять до крипти нашого собору, до гробу блаженнішого Любомира і відчувають, що це місце є місцем сили. Сили, яка відбудовує. Сили, яка дає надію. Тому сьогодні зачерпнімо цієї сили. Перетворімо цей час Великого посту на час відбудови нашої внутрішньої храмини Духа Святого. А цей рік зробімо роком торжества тої цивілізації любові і миру, джерело якої
пульсує сьогодні в криптах нашого Патріаршого собору. Слухаючи Його Слово про те, що означає бути справжньою людиною, слухаючи Його Слово про те, що означає бути справді вільною людиною, слухаючи Його мрію про вільну, соборну і незалежну Україну, ми набираємося тої сили перемагати, сили будувати навіть тоді, коли хтось зруйнує. Бо Він нам сьогодні каже, перемагає той, хто несе життя, а не смерть. Перемагає той, хто вміє вижити, навіть тоді, коли інші хочуть забрати нам право на життя. Сьогодні просимо, блаженніший Любомире, заспівай нам. Заспівай нам ту пісню миру і любові. Поможи нам віднайти те життєдайне джерело божественної сили, яке Господь Бог уклав у серце України. Нехай Твоє Слово, Боже Слово про мир і любов буде скарбом нашого серця. У цьому році, як новітній Мойсей нашого народу, поведи нас до перемоги миру над війною, а любові над ненавистю. Амінь. Слава Ісусу Христу!